Росіяни обстріляли Чернігівщину з мінометів та ствольної артилерії. В день 25 жовтня. Кордони Чернігівщини двічі зазнали обстрілів з боку Російської Федерації. Повідомляє речниця Чернігівського прикордонного загону Галина Шеховцова. Близько шостої ранку били зі ствольної артилерії Новгород-Сіверську громаду. Прилетіло три снаряди. О 12.20 городнянщину обстріляли мінометами з боку села Чорноземний городок. Прикордонники зафіксували п'ять вибухів. Інформація про постраждалих та руйнування не надходила.